Друзі, звертаюся до вас таким проханням поширити це відео, тому що окремий батальйон стрілецький 36-ї бригади морської піхоти, як вам це об'яснити? Коротше, говорю своїм язиком, як умію. Ви нас відправляють без навожного, блядь, вооруження, без забезпечення наших сімей, фінансового забезпечення наших сімей, блядь. Нас немає реально, в некоторих, блядь, по три рожка всього патронів, блядь, в некоторих взагалі рожки пусті, блядь, ні гранат, ні хрена взагалі нету, ні машин, ні хрена нету, нас відправляють, блядь, взагалі непонятно куди, блядь, непонятно з чим, не доводя, блядь, ні приказ бойовий, блядь, ні хуя, ні штатку, ні хрена не доводять до нас. Пацану з першої роти, ми доявляємося третя рота, пацану з першої роти відправили, кинули в чисте поле, їх накрили там сразу со старту, блядь, авіацією. Зараз вони, блядь, собираються, блядь, уїжджати обратно, тому що нам сказали, що в'їжджайте на передке, там у вас все буде. Там і гранати, і тепловізори, і все буде, і біноклі, і все буде. І пацани приїхали з першої роти, по концовці там нема ніхуя, блядь. И сейчас собирается, возвращается назад. Хер, как понял, ну, у всего батальона слаживается мнение, что высшее командование 36-й бригады вместе с нашим командиром нашего батальона просто-напросто предатели, предатели Украины, зрадники. Они просрали один состав 36-й бригады, почти весь состав, блядь, уничтожен был 200-300 пленными. Сейчас набрали другой и хотят второй состав так же само, блядь, уничтожить. Делайте выводы. И максимальный репост, если можно.